Минуло майже 30 років з моменту падіння Берлінської стіни, але у східнонімецьких землях Брандербург і Саксонія – воз'єднання Німеччини – тема, яку до сих пір часто піднімають. В обох землях 1 вересня пройдуть вибори. Представники правої популістської партії «Альтернатива для Німеччини» заявляють, що саме вони стали захисниками мирної революції 1989 року, додаючи при цьому, що сьогоднішня Німеччина настільки ж не демократична, як і східно-німецька диктатура у минулому.